Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину MaxToys. Сьогодні в нас чергове відео, що до нас надійшло, і сьогодні ми будемо дивитися комікси. На жаль, якби такої саме розпаковки не буде, оскільки коробки я вже відкрив, щоб не гаяти час, але ще не дивився, що всередині, і тому пропоную зазирнути разом зі мною. Сьогодні в нас комікси. Говорив я про це чи ні. Скоріш за все, деякі з вас вже знайомі з цими виданням, але для мене це все ж таки новинки, можна так сказати. Що ж, не будемо гаяти часу, сьогодні сьогодні всі комікси, що надійшли, це від Мальописа видавництва. І перший – це «Місто грехів», другий том від Френка Міллера. Шикарний комікс. І також наголошую для тих, хто не додивиться, що всі це харди в твердій палітурці. От. Так, додаткові примірники буду відкладати у сторону. Ого! І тут в нас круто зварений. Такий от бежевій політурці тілесного кольору, можна сказати. Також нагадаю, що на цей, по крайній мірі, час є в наявності в ексклюзивній обкладинці політурці білого кольору. Кого цікавить? Всі комікси, які сьогодні надійшли, вони сілдові, запаковані. Тому, на жаль, що всередині ми дивитися не будемо, а тільки обкладинки. Так, що в нас тут далі йде? Ух ту, тут щось прикольно. І це в нас God of War. Перекази і легенди. А отут політурка доволі крута, я би сказав, по зрівнянню з іншою, що вона не просто глянцева або матова, а чуть здута подушечкою, отак от. Скоріш за все, це є якась спеціальна назва щодо цього, але, на жаль, я її не знаю, тому скажу так, що просто як подушечка. І так, God of War. І якщо мені не Якщо я правильно пам'ятаю, то це був не комікс. Ну так, по-перше, я тут бачу вже малюнки, що це було не в розділі коміксів, а в розділі артбуків. І от як зазначено в анонсі, що це книжка, нотатник Атреяс God of War, старательно відтворений і доповнений командою письменників новими подробицями світу і гри. Ну, від цього становиться зрозуміло, якби про те, що це все ж таки по грі «Бог війни», яка насправді мені не дуже зайшла. Я би так висказав все щодо цього. Ох, оскільки, коли я її включив, я все ж таки сподівався, що буде більш такий треш аркадний, як був у попередніх частинах. Я не заперечую, що, можливо, там дуже крутий сюжет та все таке інше, але якось мене не зацепило. Не зацепило. А це дуже крута річ. Офіційні ілюстрації Bloodborne. Блін, вона виглядає от тут, насправді, якби просто чорна обкладинка, палітурка з якимось, вона чуть якоби переливається. Ага, це не просто чорна, вона якийсь тут все ж таки є вид. Блін, ну вона виглядає бомба, як на мене, дуже-дуже круто. Ну, по-перше,
Bloodborne, я дуже довгий час хотів в неї пограти, але все якось не видавалося. Так, я жадібна людина, і я не хотів платити за неї full price. І от я не пам'ятаю, або вона була по якійсь акції за невеличкі кошти, або зовсім роздавалося безкоштовно, але все ж таки я її взяв, я її пройшов, і я зловив дуже великий кайф. Хоча у мене те, що на той час, як я і хотів пограти, в магазині був перший том Bloodborne «Глибина сну» вже довгий час. І я цей комікс так і не прочитав, жодного разу не відкрив. Але ж, як я і кажу, що, блін, ну вона шикарна, просто виглядає саме на рівні ігри. Як і гра дуже крутецька, так і офіційні ілюстрації. Це я тільки говорю про палітурку, а що всередині, то, скоріш, просто якийсь вау-ефект має бути. Так, далі в нас черговий артбук від гри Far Cry 6. Нічого не скажу щодо цієї гри, оскільки я грав лише одну частину і приблизно десь, ну, може, годину чи дві. Але також я знаю, що було декілька фігурок, навіть статуй по цій грі в мене, що доволі, ну, шоста частина вже говорить сама за себе, що доволі великий вже, можна сказати, що створений всесвіт, багато фанатів, тому я вирішив, а чому би і ні? Не взяти, щоб когось, мабуть, порадувало. Так, далі в нас. Соколине око, моє життя як зброя. Персонаж, до якого в мене постійно питання щодо, чому він саме так перекладається. Хоукай, як соколине око. Ну, не будемо, як говориться, загостряти на цьому увагу. Так, далі в нас. Assassin's Creed Valhalla. Пісня слави. Також можна сказати, що одна із, не те, що прям улюблених серій гри, але також подобається, хоча, на жаль, я вже чув, що Valhalla дуже крута частина була, але до цього часу, на жаль, мені не вдалося її пограти. Грав у Одіссею, це із того, що останнього я згадав. Грав у попередні частини, але Valhalla так і не довелось. Сподіваюсь, що все ж таки не те, що прям найближчий час, але все ж таки це станеться. Саме головне не забути про це, оскільки є такі ігри, які якби хотів пограти і щось з часом забувалося про це. Це не тільки ігри, а також і фільмів, і багато чого іншого стосується. Далі в нас легенди від Marvel. Історія походження найвеличніших героїв Марвел. Ну, так, це комікс. Так? Так. Ще раз нагадую, в кого є питання стосовно того, що вони у... Не всі. Так. Щось я пропустив. Так, ладно, будемо звірятися чуть пізніше. Далі в нас білки-вояки, ТПБшка, хоча, наскільки я пам'ятаю, було зазначено, що це все ж таки твердий. Тверда палітурка, білки-вояки або були, або ще і є в магазині, саме в такій же самій палітурці. Але різниця в тому, що в мене були або є все ж таки відкритий комікс, а це в нас запакований.
Так, ладно, не буду зараз відволікатися, що чому відсутній один том. Секретна війна. Знов Марвел, супергерої, Бендіс, Дель Отто. Найтаємніша подія в історії Всесвіту Марвел. От така от річ. І все. Тепер я бачу, що він просто лежав нижче. Так, секретна війна, ми дивилися тільки що. Так. Тому ця коробочка в нас вже пуста. І залишається третя коробка, в якій я взагалі не пам'ятаю, що має бути, але в нас тут є Династія М, знов Марвел, Бендіс, Койпел, месники та люди Ікс зустрічаються, щоб вирішити долю багряної відьми. Отака краса. Далі в нас йде Людина-павук, Життєпес. Людина-павук творить історію. Круті комікси. І як я розумію, тут скоріш за все якби посилання на комікси 60-х років. Чомусь мені так здається. Не буду зараз перечитувати повний анонс того, що ми тут можемо побачити. Так, їх відкладаємо у сторонку. Далі в нас... О! А тепер... Тепер в нас є Bloodborne. Жага зцілення, але, на жаль, я тут в упор не бачу, який це самий том. Але відразу тоді достану. В нас також є вороняча пісня, тому це як... Який саме з них зараз я не можу відповісти, але якийсь з них другий, інший, третій. І також, до речі, скажу, що також в наявності є зараз і перший том в наявності в магазині. Тому в нас є перший том, є другий, третій і є артбук. От така от крута збірка, тому для фанатів Bloodborne це буде просто, я вважаю, шикарнішим придбанням. Якщо цікавить... І ви полюбляєте цю гру. Так, дивимось далі. Далі в нас Шибай голова, людина без страху. Цей красунчик. Полум'я розгортається всередині Мета Мердока. І тут також легендарний дует авторів. Це Френк Міллер та Джонан Ромітті-молодший. От така краса. Але це ще не все. Оскільки в нас також є місячний лицар. Марк Спектор, місячний лицар або ж ні. І називається це «Із мертвих». Я з ним знайом тільки по серіалу, який вийшов. Ну, до речі, він мені сподобався. Доволі непоганий. Хоча там були деякі такі моменти, що викликали певний сумнів, чи сподобався він чи ні. Але якщо брати об'єктивно моє суб'єктивне вираження, мнення, але не можу згадати, як саме. То я би сказав, що він мені сподобався. І на завершення в нас є Дедпул. Таємне вторгнення. Також велика краса про супергероя Дедпула. Скрули вторглися на Землю, і тепер уся планета в небезпеці. Що ж,
Отак от швиденько ми пройшлись по тим коміксам, що надійшли зараз до магазину. І тепер саме велика в мене проблема – це куди їх поставити на полку. Оскільки наразі зараз місця немає. Але цю проблему, я гадаю, що я все ж таки вирішив дуже швидкий час. Оскільки зараз вечір, а зранку буде легше думатися. Тому дякую всім, хто додивилися до цього моменту. В описі відео будуть вказані всі посилання як і на комікси, так і на все інше. Також на Instagram, де публікуються, освітлюються ті новинки та новини, що в нас трапляються, проходять. Ласкаво всіх запрошую на Софіївську 30, якщо ви знаходитесь в місті Одесі, мешкаєте або проїздом, то вже такий немає різниці, який варіант. А також буду вас бачити і в подальшому на цьому каналі. Наразі в нас все, далі буде багато чого прикольного. Пока-пока, слава Україні!